З 19 червня розпочнуть роботи освітні центри для абітурієнтів з Криму та Донецької Луганської областей. Про це заявили в Міністерстві освіти і науки України. Вступники зможуть подавати документи за спрощеною процедурою. Перелік навчальних закладів, на базі яких створять такі центри, буде на сайті «Доступна освіта». Крім того, прізвища абітурієнтів з тимчасово непідконтрольних територій не будуть оприлюднювати. Їх зашифрують, так просили самі вступники, задля безпеки. В чому полягає ця спрощеність? Протягом декількох днів дитина, яка прийшла, наприклад, не маючи атестату, не маючи документи про освіту, вона заповнює освітню декларацію в освітньому центрі, складає українську мову і історію України, іде до вишу і складає одне вступне випробування. У 2017 році ще одна новація в 105-му наказі, який, до речі, сьогодні оприлюднено уже, прізвища вступників, які з тимчасово неконтрольованих і анексованих територій, вони будуть шифруватися, тому що дуже багато і дітей, і батьків переживають за безпеку, тому що батьки залишаються там жити, все рівно навіть діти навчають, молодь, яка навчається тут, вона повертається туди.